не було ознак якоїсь надзвичайної події. Секретарка залила із електрочайника каву, він пив розчинник, не відчуваючи смаку і схоплюючись кожного разу, коли дзвонив стаціонарний телефон. Зрештою запитав. «Мені ніхто не телефонував?» «Та ніхто. Заходила дівчина. Андріана, здається, хотіла вас побачити». «Коли? Учора?» Схопився і закричав стужа. «Учора?» «Та ні. Щойно», знітилася бабця-секретарка. «Ви усе переплутали», зітхнув і послабив краватку стужа. «Студенти з України вчора від'їхали. Від'їхали, розумієте? Ніхто нікуди не від'їжджав», з притиском відповіла стара. Стужа схопив біля вішалки портфель, кинув його на стіл. Потім відчинилися двері і з'явилася Андріана. Професор зблід. Вони вийшли з корпусу і по молодому сніжку рушили до кав'ярні. І тут стужа, несподівано для себе самого, знову запросив її додому на каву. Піде чи не піде? Він рідко приводив жінок додому через безлад у помешканні. Професор завжди мав бездоганний вигляд, а от перед житлом був безпорадний, як дитя. Шпалери так і не спромігся поклеїти, вапновані стіни посіріли, а газова плита на кухні була схожа на кратер вулкана. Перед тим, як відчинити двері для гості, стужа зайшов сам, на ходу схопив брудні шкарпетки в коридорі, кинув рушник на сковорідку з яєчнею. Коли зайшла Андріана, він здивувався. Кімната засвітилася. Він знав, що кава у нього закінчилася, але пошукав її, побрязкав холодильником, де теж нічого не було. Поклав перед дівчиною зморщене жовте яблуко. Потім зазбирався в магазин, але вона, як він і чекав, його зупинила. Він не хотів залишати її у цьому гармидері. Попили яблучний чай. Весь час, доки Андріана була з ним, стуже угадував кожен її рух і кожне слово. Подумав, мабуть, її прихід позавчора просто снився. Снився от і все. «Мені пора», сказала Андріана. «Нікуди тебе не пущу», задихаючись, мовив стужа. Узяв її косу і обгорнув навколо своєї шиї. Андріана підійшла до дзеркала, яке, мов, і не бачило такої краси, завмерло. «Чому Україна і Росія не можуть жити між собою так, як студенти?» запитала дівчина. «Патріотко ти моя!» розчулився стужа. Запала мовчанка, професор взяв руку Андріани, тоненьку, як бадилинка. «Заспівай, Андріано, у тебе голос, як у ранкової пташки. А от і не буду. Звідки ти знаєш? Не хочу співати». Дівчина засміялася, вивільнилась, на ходу одяглася і пішла до виходу. «Ви коли від'їжджаєте?» «Об 11-й. Не приходь, мені так легше. Обіцяєш?» «Як скажеш». Він підвіз Андріану на зупинку, дівчина пішла до своєї групи і тут побачив на сидінні папку з матеріалами, які мав їй віддати. Узяв папку з собою. Бабця-секретарка стояла до стужі спиною, мишачим хвостиком волосся, і гортала перекидний календар. «Сьогодні субота, шановна», – в'їдливо мовив стужа. «Якщо забуваєте, треба записувати». «Хтось із нас плутає дні», – відповіла бабця. «Щойно ви стверджували, що студенти вже від'їхали». «Сьогодні субота», – гаркнув стужа. «Таки п'ятниця», – прогугнявила стара. Професор відкрив мобілку, там було написано. «П'ятниця, 14 січня 2011 року». І тут його свідомість немов пронизала блискавка. Учора висвічувався цей самий день, п'ятниця, 14 січня. Професора, мов, ударило у груди. Схопив папку, портфель, перевірив ключі від машини. Українські студенти вже сиділи в автобусі. Хтось усміхався, хтось плакав, хтось показував на листочку через скло номер телефону.
Він подав Андріані папку з матеріалами і сказав так тихо, щоб почула тільки вона. «Нічого не бійся». Потім підійшов до водія Ікаруса і запропонував показати пряму дорогу. Колеса автобуса зашурхотіли в снігу. Слідки за «Фольксвагеном». На шибці завмерли краплі, мов тисячі віджилих очей. І ніхто до самого перехрестя не зронив ні слова. Фікус. Сіється розбрати, райські сади вкриває трава забуття. Немає з-поміж нас праведників. Старці-самітники, які пішли в ліси, повмирали. І тому ні у кого спитати, чи буде кінець світу за 2 роки. Чи стануть у зріст річки, чи піднімуться з корінням ліси, несучи за собою гнізда, нори і гаддя, чи згорнеться сувоями трава. І стогін, і повстануть ті, хто чекав свого часу віками. Розверзнуть могили, піднімуть лики до самого неба, упадуть і почнуть молитися. Бог їх почує, і вони побачать його. Так буде. А поки земля трясеться від пропасниці, а поки ми вслухаємося у тупі прогнози, бо ніхто сьогодні вже не знає, що буде завтра і чи буде завтра. Я кажу своїй родині моліться. Сійте жито, щороку лишайте на посів та запасайте зернятка, огірка, помідора, дині. Кажу їм, загортайте в папір цибулинки тюльпанів, бульби жоржин і картоплини. Кажу, не купляйте золота. Золото не варте консервної бляшанки. Хіба дадуть за нього ковток повітря, жменю сонця чи з трави росину? Вони з мене регочуть. Хлищуть на ходу каву, брязкають ключами, дітей зранцями спроваджують за ворота. Так ніби знання підручників відкриють шлях до земної осі, і дітлахи зможуть побачити, що там діється. Вони щоранку сідають в автомобілі, забиваючи себе в них дверцятами. Я лягаю на траву, прислухаюся. Серце землі чути не одразу. І хімічне серце планети. Бийся, бийся, тріпочи, гухкай. Одного разу я досліджував серце землі, забувши зачинити браму. У мене, мабуть, був дивний вигляд. Лежить на землі дід з білою бородою, у яку начіплялося опалого листя, розпластав руки, мов граблі, і тут іде людина з базару, зупиняється і мовчить. Кажу, чого приперся? Ти чоловік чи жінка? Підніми голову. Не можу ніколи, відчепися. Що ти тут робиш? Дещо наслухаю, мовчи. Тоді людина поставила біля мене горщик з якоюсь рослиною. Це фікус із ринку. Він виявився непродажним. І 3 гривні ніхто не дає. Сьогодні усі купляють гречку. Товсті ноги і розтоптані черевики відступили. Забери це. Навіщо мені зайві проблеми? Я стежу за тим, що коїться в землі. Це дресирована рослина? Ось накажи служити. Він підніме вгору вуха. Та геть, забери, мені не треба. І тут я почув чіткі рівні удари. Тук, тук, тук. Серце землі, здавалося, билося біля моєї щоки. Це було як музика. Так воно стукало хіба за часів першого польоту в космос. Я завмер, і коли людина ще раз обізвалася, закивав головою і замахав рукою. Час просувався швидко. Старий чоловік навіть із ціпком не піде так, як іде старий
осінній день. Пора щось перекусити. А для цього треба сісти, потім спертися на обидві руки і спробувати встати. На кухні під серветкою лежали курячі стегенця, запечені з сиром, і стояла філіжанка вистиглого цикорію. Невістка ніколи не залишала піло у турочці. От ти ще мода. Завжди все перемивати. Нікого не допускає. Сама миє, чистить, скребе. Кухня має пахнути їжею. А вона до нудоти тхне миючими засобами. Скільки їй казалося. Клади у вазу кислички. Одразу попливе дух лісу. Повісь на шовковий шнурок сухі опеньки. Пройде дух землі. І слухати не хоче. Я оглянувся, чи немає поблизу садівника або охоронця, бо ті кинуться мене піднімати. От нещасні блюдолизи. Сперся на руки, ривок, ще ривок, і ось переді мною хустина неба за жовтими верхівками кленів. Воля – це вже воля. Можеш собі чвалати на кухню. Нещодавно після роботи невістка з сином розмовляли про мене. Вони зачинилися у вітальні, добре хоч не вмикали телевізора. Я здогадався, що так буде, притулив вухо до дверей. Вона із сумом. Шкода, що останнім часом татко так постаріли. Татко, вона говорить з наголосом на останньому складі, що мене жахливо дратує. Він. Що ти маєш на увазі? Вона. Хіба ти не бачив? Ходять до брами, лягають у долинці під деревом, прикладають вухо до землі і долоню до вуха, а потім вигукують. О, чую, чую, ти є, живеньке. Він. Та оближ. Звичайні дивацтва. Йому ж 87. Хотів би тебе у такому віці побачити. Вона. Татко! Ходять, немов штиняються. Щось їх водить у різні боки. Він. Що тоді про нас люди скажуть? Ага, подумав я, хоче спровадити в божевільню. І відчинив на усю двері, подивився на них страшним поглядом і сказав: сину, ось тобі мій наказ. Шукай собі нову жінку, молоду, бо ця розумом старялася. Дзюс! Із моєї хати її. На кухні холодно, пора б уже увімкнути опалення. Так вони усе скряжать. Я сів до столу, кинув у мікрохвильовку сніданок і тут побачив біля брами горщик з фікусом. Він стояв подаль від мого місця, такий собі невеличкий, листатий, геть відділений від людини, яка його покинула. Нічий. Треба рослину забрати. У моїй кімнаті на правому вікні горщик став зручно. І тут я помітив, що торф під ним був абсолютно сухий, а листочки обвислі і зів'ялі. Грудочки схожі на камінці, мов їх ніколи й не поливали. Я вилив майже літру. Вода пішла з шипінням, посвистом і бульканням, так ніби пила хвора людина. І зрештою узявся за їжу. Про те, що наближається апокаліпсис, трубить уся преса. Проте людство робить вигляд, ніби все гаразд. Як подивлюся вранці, скільки аут повзе мимо двору по бруківці, скільки жінок везуть дітей, затикаючи під куртки кашне, застібаючи блискавки, шах, шах, скільки хлопчаків біжать на роликах, римигаючи жуйки, хочеться вийти посеред вулиці і гукнути:
Зупиніться! Скоро вам нікуди буде йти, ні на чим їхати. Треба діяти, треба край щось робити. Я підсів до телефону і вирішив поінформувати політиків. Зараз усі йдуть на вибори. Може, хтось цим приверне до себе увагу. Треба зібрати розум планети в один кулак і зупинити руйнацію. Американці врились на 10 кілометрів углиб землі. Мислимо? Ринула нафта, так що залила світовий океан і змінила клімат на землі. Щороку в Україні зникає 5 видів рослин, десятки видів комах і птахів. Щось же треба робити? Я ліг подрімати. До кого ж спочатку дзвонити? Мені привиділося, що по той бік вулиці відбуваються народні збори. Виблискують білим смужки тканини, схожі на гасла, на яких нічого не написано. Виступають якісь люди, гримить музика. Немовби підходжу туди, хочу піднятись на трибуну, а сходи такі високі, що йду-йду і ніяк не наближаюся. Ні, треба вставати і телефонувати, доки всі не поприходили додому. Алло, це штаб партії РІД? Попросіть до телефону кандидата в депутати Ковальчука. Він на зустрічі з виборцями. А начальник штабу? Поїхав з ним. Як ваше прізвище? Що ви хотіли? У мене є секретна інформація для пана Ковальчука. Про наших опонентів дзвоніть за годину. Що ви за це хочете? Ні, не говоріть, нас можуть прослуховувати. Краще приїдьте до штабу. Поклав слухавку і плюнув з озла. Набрав номер приймальні мера. Відповіла якась лисиця із гугнявим голосом. Кажу їй, я вчений. Хочу розповісти про своє відкриття пану уроді. Лисиця помовчала, а потім проляпотіла. Он на совіщанні. Кажу, це напряму стосується. Чи оберуть його на наступний термін? Лисиця знову помовчала, далі кинула. Говоріть, у нас 3 хвилини. Урода знає мого сина. Вони разом байдикували і тягалися за дівчатами. Щоб якось продовжити 3 хвилини, я назвався своїм прізвищем Гніт Старший. Урода пролив трохи люб'язностей, а тоді порадив питання магнітного коливання і серцебиття планети вирішити укупі з моїм сином. А конкретні рекомендації роздрукувати у 3 примірниках і подати на наступну сесію міськради. Бо йому, бачите, сміття немає на чому вивозити. Свій апокаліпсис у місті. Номера телефону президента він мені не дав, сучий син. Хотів йому закинути, що з такими бородавками на носі повторно в мери не проходять. Але він завчасно кинув трубу. Я знов пішов до брами, ліг на землю і став слухати серце. Серця не було. Не було чутно серця землі. Чим далі рухається час, тим усе частіше не чути, як воно б'ється. Земля – єдиний організм. Вона стомилася, змучилася. Може, вона попросила допомоги у Всесвіту, і він летить їй на допомогу. Через 2 роки, як звір, струсить все, що на ній учепилося. І тихою ходою почимчикує собі. Їй під 60, а вона ще має коханця. Має-має, хай не вибріхується. Чув, як вечорами амури крутить по телефону із якимось гвалом. Баба вже 3 внуків на 5-денку позапихала, а своєму абоненту співає
Набери мене, зайчик, як доїдеш, я хвилююся. Які тепер зайчики на сьомому десятку? Тільки вуха та хвіст. У будинку 12 кімнат. Вранці бігають родичі, якісь люди. Син з роботи не вилазить, то вибори, то збори, то зазіхальниці із мажоритарних округів. Внук і внучка з парами в роз'їздах. У них такі справи, ого, долари й євро колотять, машини міняють, з банками судяться. Тільки прокинуться і в коробочки базікають, не доступишся. Я писав їм листи про те, що діється з землею. Внук до мене вранці постукав, п'є каву із сигаретою, сьорбає і проголошує. Діду, що ти там мутиш, яке серце землі? Займися краще служницею. Розсобачилася геть. З холодильника усе повижирала. Що маю робити? Я взявся писати свою біографію із сардоністичними відступами про те, що коїться у навколишнім середовищі. На землі живе 10 мільярдів ротів, сідниць, удвічі більше рук і ніг, які з дня на день знищують нашу планету. Всі жруть, рвуть, риють, копають, рубають, підривають, стріляють. Земля перестала родити. Наступає кліматичний апокаліпсис. Он, цього літа картопля дала тільки гичку. Бульб не було. І усе, що живе, переходить на синтетичну їжу. На прилавках ікра лосося з поміткою «G». Тверді сири, м'ясо, молоко – все з одним знаком «G». Молокозаводи більше не завозять молока. Усе робиться із нафтопродуктів. У хвилини дикого розпачу мені спало на думку обґрунтувати демографічну теорію. І я її написав. Суть у тому, що давати потомство мають тільки високорозвинені особистості. Так син прочитав і жбурнув її до каміна. Уже спав вечір, сиджу біля вікна у своїй кімнаті і намагаюся спіймати момент, як росте фікус. Хитрий же бестія. Я уже картаю себе, що приволік цю рослину до помешкання. Уранці він був сантиметрів 30, а тепер його виперло до самої квартирки. Темнозелене листя з прожилками нагадує людське тіло. Ті ж вени, артерії і судини. У фікуса рівні лінії. Такі рівні, що, здається, над ним попрацював кресляр. Кожен новий листок народжується з-під сухої шкірочки на верхівці стебла. Щось там усередині крутнеться, набухне і вивершиться гострим списом. Спис поволі розгорнеться у салатовий стручок. Якщо так піде, то увечері треба підрізати стебло, бо на вікні у висоту йому буде тісно. А завтра пошукати нову посудину. Не рости ж такому велетневі у квітковому горщику. Мої розміркування несподівано перервав стукіт у двері. «Татко!» Ох, це огидне татко з наголосом на останньому складі. «Повечеряєте з нами чи принести сюди? Чому мовчите? Знову не подобається, як вас називаю? А, називай, як хочеш. Мені ніколи розходжувати по будинку». Уявіть собі, чоловічий напружений голос цієї курійки у дешевому пончо дивиться на мою кімнату, як на ледь підсвічений басейн. Вона б тут поплавала. Якби тільки їм мене спекатися, тут би зробила гардеробну для нікчемного барахла. Я засунув штору біля фікуса, стало майже темно. Цитриновий сік для мене ніщо, і твої приндики теж. Принеси сала. Але вона підійшла і демонстративно поторкала мою голову. Чи немає жару? Коли за нею вискнули двері, я зітхнув з полегшенням.
ось такими інфузоріями перенаселена планета. Коли відкинув штору, побачив, що з фікусом твориться диво. Він розкриває нові й нові листки, як у навчальному фільмі з біології. «Друже, ти що, так уподобав мою невістку?» Рано вранці я прокинувся від жовтизни за вікном і шереху. Осипався клен якраз біля того місця, де слухаю серце землі. За одну ніч дерево пожовкло. А кажуть люди, шість. Я застиг, ніби провалився в смерть. Людство має бути знищеним. Дехто купляє собі місцину на місяці, дехто зводить підземний замок з підвалами їжі і питва на всю решту життя. Я відчуваю кінець. Або ми змінимося всі водночас, або нас не буде. Із 7 років я щодня слухаю серце землі. І міг би скласти його кардіограму. За 80 років людина може дещо зрозуміти про свою планету. «Татко, у вас задуха!» Я відчув себе розіпнутим на бетонному стовпі по той бік вулиці. Напевне, минуло вже більше години, відколи лежу неподалік огорожі, уже встигли всі прокинутися. В 50-ти прошу ніколи не відволікати мене, коли займаюся цим. Це сильніше за інтим. Їм цього не відчути ніколи. Вони там борсаються в своїх спальнях, на ходу вгадуючи ще чи досить. А це та частина мене, якої їм ніколи не осягнути. Серце землі так глибоко і стукає, як моє власне. Син стояв боком, показуючи гулю на лисині і жирну шию. Навіщо я його зачав 63 роки тому? Який я тобі татко? Я тато. Тато. І все. Без наголосу на останньому складі. Ясно? Та ясно. Тільки ти б зайшов до будинку. Скоро урода заїде. Він став біля мене навколішки, підняв і повів через двір, обнявши за плечі. Син не звик, щоб йому заперечували, а тому я ненадовго піддався. Ця доброта сокирою рублена показує усім, що він гніт, що його родина сильна. Ненавиджу. До того ж, невістка, мабуть, визирає у вікно і чекає скандалу. Я трохи закуняв на дивані, а прокинувся від того, що прибиральниця зі свистом відкинула штору і скрикнула. Вона шпигувала на користь невістки. І те, що ця пройда побачила, просто не мене. Фікус переріс вікно. Майже дотягнувся до стелі. Дарма, що учора пізно ввечері я надрізав йому верхівку. Рослина роздвоїлася і тяглася угору тепер 2 пагонами. Її листя видовжилося, стало ще густішим і темним, немов аж фіолетовим. Стебло зробилося утовшки, як горло пилососа. «Це що?» «Це подарунок сина», – збрехав я. «Але ж цього не було?» «Треба частіше прибирати», – дорікнув я. Прибиральниця, мов картоплина, викотилася з кімнати. По телебаченню у програмі про катастрофи о 12-й показували, як потяг ударив мікроавтобус. А потім санітари збирали рештки тіл під насипом. Як в Іспанії, на глибині 700 метрів засипало шахтарів. Як реве цунамі у Японії. Як заливає водою англійців. І пролетів ураган над Парижем. Як поліція закликає людей
до стриманості. Мій син з мером зачинилися в кабінеті, дудлили коньяк і обговорювали останні події. Я чекав, що хтось із них таки згадає про мої застереження. Але урода тільки одного разу саркастично зауважив: «Ваш батько вже шукає шляхи оновлення людства». А син, ніби не помітивши, додав: «Страх смерті – рушійна сила. Він мобілізує і регенерує». Потім вони перейшли до особи якогось латиноамериканського політика, який вибився у мери і у своєму місті намагався запровадити комунізм, переглядали відео, ржали, як ті жеребці, ідіоти. Мені часто сниться покійна дружина. Заходить у великій сірій шифоновій хустці, докірливо дивиться і каже: «Як мені жити без тебе?» Ми познайомилися у поїзді Рига-Сімферополь. Така поетична натура. На станції Невель Мар'яна вибігла на перон і почала танцювати під дощем. Я трохи не здурів, як це побачив. Вона уся літала. Коли рушив потяг, прокрив двері у її купе, там спалахнули очі, мов лісові дзвіночки. Біля Мар'яни сиділа стара у постолах. Жінка розповідала, що колись у їхньому дворі розверзлася земля і утворилася глибока щілина. Це було поблизу Варви на Чернігівщині. Туди впала парокінна підвода з людьми і мішками. Один парубок зголосився поміряти глибину того провалля. Йому за пояс прив'язали вірьовку, а потім вірьовки зносили з усього села, бо дна все не було і не було. Коли парубка витягли, з нього зробився дід. Він мовчав, трясся, мов у лихоманці, і скоро помер. Мар'яну вразила ця історія. Вона геть мене не помічала. Хоча я простягнув їй руку, назвав своє ім'я, дівчина закуталася ковдрою, відвернулася. На подушці поруч із нею лежала попеляста коса. Я погладив ту косу. Стара дрібно захихотала беззубим ротом і посварилася на мене з коцюрбленим пальцем. Вранці у купе сиділи вже інші люди. Я кинувся до провіднички, віддав їй решту грошей, і вона простягла Мар'янин квиток до Гомеля. Я кинувся його цілувати. Весну і літо мотався кожні вихідні в Білорусь. Ходив вулицями міста, але нікого навіть схожого на неї не зустрів. Зрештою звернувся до кореспондента радіо, розповів свою історію і попросив Мар'яну відгукнутися. Хто б міг подумати? Більш як через 60 років сиджу в кімнаті сам. За стіною волає наш з Мар'яною син, якого я до божевілля любив маленьким, а її давно немає. Мені поталанило з жінкою. Ми часом сварилися. Вона виплескувала на мене свинцевий гнів. Ідіот, гад, тварина. А потім брала мою руку, укривала нею свою голову і плече, сідала так близько, що ставала моєю частиною, і жартома шепотіла: «Не сердіться, бро. Доки ті горлають на весь будинок, згадувати про Мар'яну неможливо». Я відриваюся від столу і раптом помічаю, що фікус доріс до стелі і гострим наконечником намагається її пробити. Чому ж його так потаскало? Невже він полюбляє галас? Минулого разу що було? Заходила невістка, злилася покоївка. Так-так, я не поливав його, а він ріс. Він ріс. Тепер його стебло вже стало завтовшки, як рука боксера. Я підставляю стілець, залажу на стіл, нагинаю дерево і відтинаю йому верх. Хрусь! Ось тепер ти знатимеш своє місце. Розумієш, друже? Інакше неможливо. Доведеться тебе викинути з будинку. Доки я повертаюся зі своєї мандрівки у Піднебесся, з-під листя почали вилазити
тонкі жовтуваті пагони. Ну ти даєш. Що ж, хай зайдуть ті матеріалісти і облізуть. Як вони це пояснять? Коріння витяглося з горщика, познаходило щілини у підлозі і окупувало її. Ні, його таки пора видворяти. Син з уродою пішли до авто. Вмикаю на всю телевізор, приношу з комірчини сокиру, обрубую коріння. Ми, українці, дуже працьовита нація. Пройдіть неділю по російських деревнях. Там на лавках лузають насіння або п'ють горілку. Ми ж тягнемо, несемо, косимо, рубаємо, вичищаємо, годуємо, полимо, варимо, миємо, білимо, метимо. Навіть академіки на дачах щось таке вирощують. Ви уявляєте доктора наук з Гарварда, який сапає картоплю? А українські сапають. Сам бачив. Але в мене сокира не вельми слухається. Тонші стебла вислизають з-під леза і світять голою серцевиною. Татко, татко, звук тихіше можете зробити? Не можу. Не можу. От пройде ця невістка. Щось таке унюхала. Я вже вичистив півкімнати. Татко, зробіть тихіше. Вадичок не може заснути. Ваш правнучок. Зробите тихіше. Ти заткнешся, га? Здається, пішла. Треба бути обережнішим. Зрештою, обрізати можна великим кухонним ножем. Та де його взяти? Або ножицями? Справді, ножицями краще. І ржаві кравецькі ножиці давно валяються у письмовому столі. О, ножицями легше. Близько півночі я звалив фікус, обрізавши усі корінці. Розрубав натроє стовбур, і коли у домі усе стихло, витягнув частинами на подвір'я. Залишив там, де горщик з рослиною поставила чужа людина. Визбирав всі корінці, листя, шматочки кори, подумав, вранці треба буде якось пояснити, що це за деревина. Але так нічого й не придумав. Упав на ліжко і заснув. У Мар'яни була одна дивна звичка. Вона назбирувала за літо пучки різного цвіту, засушувала букети на підвіконнях і сходах. А потім щосуботи робила собі квіткову купель. Мабуть, тому в неї очі так і не вицвіли до старості. Дзвіночками залишилися. Коли сміялася, здавалося, вони калатали. Мар'яно, прости. Тебе зістарила любов до дітей і внуків. Ти почала руйнуватися і осипатися, як осипається вежа. Я не зупинив цього. Я зозла кричав, що давно тебе не кохаю, що мене тримає лише страждання юності, коли шукав тебе в Гомелі, розкидаючи очима на вулиці зустрічних дам, як мотлох. Насправді я любив тебе завжди. Востаннє ти мені пахла квітами у домовині. Прокинувся вдосвіта от того, що за вікном. Оголюючи коріння, валиться камінь, кипить вода і вихоплюється полум'я. Провалля все ширше і глибше. Дна немає. Знизу чути ридання, крики і стогни. Виринають обпечені, змучені обличчя. Земле, ти відкриваєш своє серце? Тобі боляче, земле? Затуляюсь руками. Це сон? Мені доводиться раз по раз відступати, бо провалля росте. Ось воно поглинуло клен, клумбу. Кидаюся до дверей,
Треба всіх піднімати, треба кудись тікати, десь ховатися. Прокидайтеся, рятуйтеся, кричу на увесь будинок. Проте нікого не чути. Відкидаю всі двері, вмикаю світло, нікого. І тут бачу прочинені двері до їдальні. Там зібралося сімейство. Тихо цокають прибори, мов кучугури снігу, насторожені серветки. Я вже не кричу, а реву з усієї сили. Ніхто не чує. Мар'яна стала на дверях і приклала палець до губів. Помри зі мною. Я не психіатр, шановна. Я неоанатолог, розумієте? Тепер у кожній райлікарні є така посада. Спасибі Чорнобилю. Дітки родяться з чотирма ногами, зайчими вухами і волохатими шиями. Треба ж комусь займатися такими істотами, щоб хтось міг визначити, чи воно ще людина, чи уже тварина, чи робити йому операцію, чи направляти в патронат, чи присипляти. Що ви здригаєтесь? Ми не часто присипляємо, тільки в особливо тяжких випадках. У мене політична посада, а ви тут із своїми нервозностями. Або роздягайтеся, або виходьте. Вона встала зі стільця і почала скидати з себе одяг. Зелена блузка, зелені черевики, зелені колготи. Так повільно, мов осіннє дерево скидає лист. Зеленоманія якась, та й годі. Він кинув на стіл фонендоскоп, відкрив зошит і почав писати. За дверима штовхалися, галасували. Зрештою ввалився якийсь дядько в валянках і поклав на стіл папірець. «Підпишете?» «Підпишу, а чого ж?» «Та не закривайся ти одягом. Йому байдуже, жінка ти чи крапельниця». Вона стояла у бюстгальтері і у спідниці з розстебнутим замком, наче у передлазнику. Обличчя в синцях і ссадинах, порване волосся. Коли спустила ту спідницю і отхилила одяг, лікар побачив прухке тіло у подряпинах і гнійниках. Ноги були обідрані до крові, а долоні у глибоких ранах. Лікар зітхнув. Природа зліпила її з кращого матеріалу. Зліпила люблячи. Він зозла гупнув кулаком по столу і вигукнув. 100 разів повторював: «Не спіть із неграми! Не вистачає вам хлопців? А ті з своїм гігантизмом? Що ж ти від мене хочеш? Обстеження на снід чи довідку у міліцію? От дурепа!» Ніна плуталася в одязі так, наче то був не її одяг. Або наче воювала зі своїм барахлом. Дурепа, так і є дурепа. Ще психі тут мені розводить. Коли нарешті обсмикнула светра, узяла свою сумку, витерла сльози, він раптом зупинив її. Негоже так виходити від лікаря, і не злись. Я тут за день так навихаюсь. Он той чоловік, що ти бачила, він не чоловік. Він істота, зліплена зі шматків. Я його у залізничній будці знайшов. Батьки замикали, аби люди не бачили. Сиджу на табуретці, а воно мені чоботи облизує. Тепер бачила його? Ще ноги не позаживали. Панна дивилась на нього очима повними сліз. А у тебе гарне тіло. Знайди собі гарного хлопця і народи дітей. Чи не гритосиків хочеш? Я не спала з негром, лікарю. Ну і дідько з ним, брехухо ти моя. Позавчора тут одну кесарили. Одкрили черево, а там таке тлустеньке дитинча, мов янголик. Але зрослося з тілом матері. Од'єднати неможливо. Вивели жінку з наркозу і все сказали. Вона розридалася, мов хай живе дитина. Думаю, от проклятий Чорнобиль. Та який там Чорнобиль? Вигукнула санітарка. Це за плотські гріхи вам, за плотські. Півсвіту мутантів ходить. На вулиці, мов би, чоловік, а скине штани. Худобина. Що ви натворили, людочки?
І чому це я перед тобою розтанцювався? У мене нервова посада, розумієш? Тому що політична. Я маю вирішувати, хто тут завтра житиме і плодитиметься. Кнури, собаки, цапи чи люди. Чистої Homo sapiens стає усе менше. У мене свій тест. Запах. Він мене ще не підводив. Зі мною твориться щось жахливе. 3 місяці тому повернулася з роботи стомлена. Нило усе тіло, боліла голова, крутило суглоби. Лягла, а заснути не змогла. Крутилася з боку на бік. Ставало дедалі гірше. А потім почала задихатися. Відчинила балкон, вийшла. Вітру на дворі не було. Вона не плакала, лише м'яла ручки своєї сумки і раз по раз дивилася на лікаря. Він не сміявся. Малював на папері якесь мотуздя, мов думав ним щось зв'язати. І без страху злізла на перило і глянула вниз. Мене п'янив дух деревного соку, гіркий запах пуп'янків. Я глянула на акацію, що росте там поруч, і захотіла на неї. Тим часом за дверима кабінету починалося побоїще. «Давай, моя фантазерко, давай, моя брехушко». Лікар клацнув замком і сів на своє місце. Я відчула себе кобилицею, яку тягне до самця через прірву. Перестрибнути або померти. Відштовхнулася і полетіла. Боляче ударилася головою об стовбур, обхопила ногами і влипла в нього. По тілу, як по дереву, пішло гудіння землі. Я відчула у крові свіжий високий вітер, кожним пуп'янком і кожною галузкою. Словами цього не скажеш. А потім поверталася. За півгодини поривом вітру кидало мене назад. Почувалася сильною і окриленою. Хто знає про це? Тільки ви. Воно часто трапляється. Тепер трохи не кожен день. Кілька днів поспіль він ходив до похмурого будинку у глухому закутку міста. Гнилі рами і віконниці, брудний під'їзд із перехнябленими дверима, могутнє розлаписте дерево. І нічого. Фантазерко ти моя, невилюблена. Лікар-малюк уже хотів піднятися на поверх, як рвонулися двері балкона, забрящали вікна. Гола дівоча постать відділилася від перил і полетіла по акації. Обвела верхівку і застигла. Він ступив до дерева, торкнувся і отсмикнув руку. Стовбур був гарячий і пересмикався, мов гадюка. Він опустився на пеньок. До чого тут їх стільки? Навіщо? Під капелюшком місяця у пеньків світилися обличчя. Нехворощ. Повість. Глава перша про те, як я скоїла дурість. Будинок манив і тривожив. Не будинок, а замок. 3-метрові стіни у 2 цеглини. У зріст людини вікна. І столітні дерева скриплять, гудуть, завивають. Стіни будинку пофарбовані у світло-зелене. Тут більше 10 зелених кольорів. Доки я дивуюся величі цієї споруди, доки я торкаюся в юнких троян на терасі, що здичавіли і мають присохлі, наче хворі квіточки, брат оббіг усі кімнати. Він став переді мною, грізний, мов скеля, і сказав: «Це руїна. Ти ж не наробиш дурниць? Щоб тут жити, треба вкласти мішок грошей.
Ти розумієш? Я не відповідала. Береза кинула позолочений листок. Десь у піддащі святкували прощання ластівки і вітер. Вітер то налітав, то падав грудьми додолу. Він не зрозуміє, цього ніхто не зрозуміє. Коли я вперше прийшла на вулиці Свободи, коли глянула в очі цьому дому, уже знала, він мене не відпустить. Щоб вибрати такий будинок з високим дахом і флігельком, з поваленою огорожею, запущеним калічним садом, треба усе життя поневірятися по чужих кутках, по клітках на верхньому поверсі, де вічно сваряться сусіди, пахне борщем і варенням. Треба надихатися тютюновим димом на сходах і надивитися в очі бабусям, які вічно клюють твою аморальність. Щоб зважитись на всю цю безодню роботи, треба принаймні бути багачкою або божевільною. Я продала двокімнатну квартирку, єдине надбання за усе безпутне журналістське життя, де завжди можна прийняти ванну, зварити каву і вивісити на балконі білизну. Тоді я ще не знала, що продала. Я продала навік спокій і затишок. Ти можеш купити доглянену хату з усіма зручностями, продовжує брат. При нинішніх цінах на газ хати нічого не варті. У нас є ще 3 адреси. Стою, немов заворожена. Бачу вибиті шибки на 2-му поверсі у флігелі. Я беру. Ходімо оформляти документи. Молодик знизує плечима. Сьогодні ж субота. Установи не працюють. Хто це? Спорудив, запитую його. Він знову знизує плечима. Я не хотіла жити на степовій Полтавщині. Мене завжди кликала сіверська земля з лісами, пагорбами і долинами, стрімкими бурчаками навесні. Але щось у цьому будинку притягує. Бувають на землі такі місця. Один раз глянеш, і уже розумієш, це твоє. Біля будинку 18 сотих. Скільки тут можна насіяти квітів? І як усе червоно палатиме? Брат не любить це місто. Крутить пальцем біля скроні. Кидає об землю камінчиком. Той камінчик з людським обличчям підскакує і йде. Хлопець повертається від хвіртки і подає мені ключі. Зв'язку великих старих ключів на мідній дротині. Він, мабуть, жаліє мене. Я застигаю біля вхідних дверей, боячись їх торкнутись. Тепер ми наодинці, я і будинок. Торкаюся до облущеної фарби, до тріщини в стіні і кажу: ти ж не сердишся, що в мене зовсім немає грошей. Якщо ти допоможеш, ми разом щось придумаємо. Глухо стукнула стара віконниця. Чи то він дав мені знак? Двері скрипнули, наче вжахнулися, що хтось іде. Підлога дубова ніде не схитнеться. Я вмикаю світло і бачу на усю стіну портрет молодої жінки, обліплений павутинням. Жінка, мабуть, належала до шляхетного роду. Оксамитова сукня облягає стан. На руці простенький перстень. Чому я не побачила це раніше? Ага, світла ж не було, а вітальня надто темна. Жінка дивиться прямо в очі, ніби хоче щось сказати. На мить мені стає моторошно. Вона що, так і житиме тут? Праворуч кухня та їдальня. Крізь вибиту шибку звисають довгі батоги хмелю. Напевне, тут варили на плиті. Стіни чорні,
наче в кузні. Біля плити стоїть кочерешка. Відчиняю настінну шафу, там змостили гніздо гробці. Вони пурхнули звідти з вереском, легко вдаряючись об мої руки. Трохи далі комірчина для вугілля. Відхиляю двері і жахаюся. Біля стіни навпроти малесенького вікна лежить гадюка. Вона підняла голову і погрозливо глянула на мене. Я блискавично хряснула дверима на комірчині, побігла до виходу, брязкаючи великими ключами. Перевела подих тільки на подвір'ї. Пішла вечірніми вулицями, як іде людина, що несе важке. Пішла до своєї квартири, яка вже продана, але в якій я могла би ще трохи пожити. Над балконом, немов рана, червоніло помираюче сонце. Упала на ліжко і голосно заридала. По дорозі неподалік від цього балкону кожного ранку проїжджає на машині чоловік. Я дивилася на ранок, на жовтаве листя і думала про нього. Раділа, коли машина з'являлася по той бік вулиці. Раділа, коли він осміхався мені. Так пройшло 10 років. Минали весни, літа і зими, наставали осені. Листя на деревах поволі падало, я виразніше бачила його в машині. У нього посивіли скроні, але він все так же дивився на мене і всміхався. Не розпитувала про нього. Мені світило те, що він кожного ранку проїздив повз мій балкон. І от одного разу побачила його з дружиною. Він ішов поруч із нею, мов у кайданах. Звичайний собі чоловік із сумками. Голосно розмовляв і нецензурно лаявся. На мене, мов упала кам'яна брила. З балкону обрій золотисто-фіолетовий. Сонце от-от сховається у свій небесний замок. Я завжди сумую, як воно заходить. Золотить бані Свято-Георгіївського храму. На дерева спадають сутінки, і здається, що закінчується ще одне життя. Годі, годі думати. Але наперекір собі повертаюся до одного й того ж, до будинку. Скільки ходить по місту людей? Скільки купують житло, але ніхто не утнув дурниці. Ось таку спокійну, відремонтовану, умебльовану квартиру віддати за руїну. З гадюками, дверима на охляб, засипаними димоходами, з гнилими трубами, обвислими віконницями і запиленими люстрами з прогорілою електропроводкою. Боже, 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 чому ти мене не зупинив, коли я заходила до того двору? Телевізор заважає мені спілкуватися з небом, клацаю пультом, зриваюсь з дивана. Де, коли і в якому місті заспокоїться моя душа? Залишається викликати таксі. Але диспетчер вибачається. Вільних машин немає. Треба зачекати 15 хвилин. Я не можу чекати. У мене немає часу. Перекидаю все це у валізу, на візку. І в дорогу до будинку. Глава 2, що розповідає, як вислужувався нотаріус. У нотаріальній конторі Пирятина на розі вулиці Жовтневої 3 дні працював слідчий. Утворився безлад, після якого старший нотаріус намагався все устаткувати. Він переглядав папки зі справами, перекладав окремі документи, осудливо, схитуючи раз по раз головою. А потім ставав на драбину і розташовував папки на полицях. Полиці від самої стелі до підлоги були вщент заповнені справами. Багато з них були давно закінчені.
спадщини, які він оформляв, кілька разів по тому переходили з рук у руки. Угоди, які він укладав, давно перестали існувати. Власність ним узаконена уже 100 разів перепродувалася. Але нотаріус все те зберігав. Якби хтось запитав його, навіщо, він би не відповів. Він звик сидіти між запиленими папками, у яких були заховані чиїсь долі, чиїсь перемоги, переживання і страждання. У тих папірцях був захований час. Між сторінками причаїлися дні і години, роки і десятиліття, які можна було відновити в пам'яті, але не можна було утиснути між хвилинами і годинами нинішнього буття, бо вони лежали під брилами того часу. Нотаріус побожно ставився до справ. Справи були завжди. Коли Сава маленьким приходив з матір'ю до контори, де працював батько, то полиці все так же були забиті зв'язаними паперами. Деякі поруділи від часу, покривилися, повисолоплювали язики, і він їх боявся, як буває, діти бояться статуї. Мати ставила його на стілець біля батькового столу, і уже тоді він, як маленький нотаріус, відчував трепет перед усім, що його оточувало. Відчуття могутності і величі кабінету залишилося назавжди. Нотаріусу ніколи не спадало на думку перебрати справи і викинути старі. Там не було зайвого. Кожна папка засвідчувала мудрість і знання. Харитон Захарович ходив у світлих сорочках і чорних нарукавниках. Він був сутулим від сидіння за столом. Його пальці вимазані чорнилом. Часом він відчиняв двері в бокову кімнатку, де стояв умивальник і столик, діставав із шухляди яскраву коробочку і давав синові льодяника. Батько був немолодий, контора державна. І він боявся, що місце нотаріуса займе один із студентів-практикантів, які приїздили щороку. Радянська влада дала йому роботу, поважне місце в суспільстві, і він трепетно його цінував. Ніхто не знав, чому він так вислужується. Він беріг місце для сина. Сава народився, коли батькові було 47, а його дружині на 10 років менше. Харитон заборонив дитину панькати. Малого називали тільки на повне ім'я. Не цілували і не чукали. У них була квартира на 2 кімнатки в одноповерховому будинку із продовгуватими вікнами. Був сарайчик, у якому штабелями лежали дрова, що їх нарубував конюх Віктор. Коли протікав дах, чи коли обвисав до стежки бузок, або забивалися димоходи, незмінно кликали Віктора. Він вносив до помешкання дух сіна і морозу, шумів, сміявся і жартував. Завжди тихі і скупі у словах «одаричі» терпіли, бо так не робив ніхто. Віктор був акуратистом і зайвого не брав. Коли Сава підріс, його попереджали, що не варто вживати некультурні слова, як Віктор, і не варто піддаватися на його запросини покататися верхи. Одного разу по дорозі зі школи Сава таки сів на воза. Кінь біг підтюпцем, вони з Віктором реготали і горлали кожен своє. Потім Сава став часто завертати на стайню, щоб розбавити пісне, інтелігентне життя. Мати знаходила у його торбинці грудочки цукру, скоринки хліба. Хлопець відбріхувався. Аж доки одного разу не витрусила з кишені самокрутку. Він сполотнів, а потім схопився, запалив ту цигарку і став жадібно смалити, приказуючи: ось вам, я давно вже це роблю, щоб ви знали». Вона стояла розгублена, тиха, домашня картоплинка, що не мала іншої відради, крім дитини. Цілими днями вешталася по хаті, варила, прала, підмітала і змахувала